Наша задача розв'язати систему двох рівнянь з двома змінами. Перший крок аналізую умову. В першому рівнянні помічаю, що маємо дробові коефіцієнти. Тобто, перший натяк на те, що я їх можу позбутися. Для цього мені потрібно домножити перше рівняння на 6, тому що 6 ділиться на 2 та 6 ділиться на 3. 6 кратне двом знаменникам 2 і 3. Отже, якщо я перший дріб. Та другий дріб домножу на 6. 6 та 2 скорочуємо. В чисельнику залишається множник 3. Маю 3 помножити на 7 плюс Х. Дорівнює. 6 та 3 скорочується. у плюс 13 множимо на 2. у плюс 13. Записали: це буде права частина цього рівняння. Друге рівняння поки що без зміни. Переписуємо. Бо ще не зрозуміло, що з ним? Нам потрібно зробити. Розкриваю дужки. душки 7 21 додати 3х дорівнює 2y плюс 26. 5х мінус 3y записали без зміни. Зберу доданки з х та y в лівій частині. В першому рівнянні 3х мінус 2y. А от 21 перенесу знаком мінус у праву частину та додам 26, тобто 26 мінус 21, дорівнює 5. Друге рівняння без зміни, маю, наприклад, при зміні y коефіцієнти мінус 2 та мінус 3. Отже, якщо перше рівняння домножу на мінус 3, а друге рівняння домножу на 2, то маю мінус 9х додати 6 у дорівнює мінус 15. На мінус 3, мінус 9, мінус 2 на мінус 3, плюс 6 5 на мінус 3, мінус 15. Друге рівняння множимо на 2. 5 на 2 10х. мінус, мінус 3 на 2 маємо 6 у Та дорівнює. 16. Наступний крок. Для чого я робила множення першого та другого рівняння? Для того, щоб при зміні y отримати протилежні коефіцієнти 6 та мінус 6 дають 0. Отже, 10х мінус 9х буде x. Отже, я розв'язую дану систему методом додавання. Тобто додаю почленне перше та друге рівняння. 10х мінус 9х маю х. 6-6 6Y -6Y 0. Мінус 15 додати 16 це буде 1. Значення змінної х визначили це одиниця. А тепер це значення х підставлю у будь-яке рівняння. Ну, наприклад, у 5х мінус 3 y дорівнює 8. 5 помножу на 1, бо я визначила значення у, Мінус 3 у дорівнює 8. Я взяла друге рівняння. Котре було мені дано за умови. Мінус 3 y дорівнює. Мінус 5 переношу в праву частину. 8 мінус 5 це 3. Отже, y приймає значення мінус 1. Висновок. Якщо х дорівнює 1, то y дорівнює мінус 1. Ми визначили пару чисел. Яка є розв'язком даної системи? Щоб в цьому впевнитись, спробуємо підставити значення х та y у вихідну систему. Маю 7 плюс 1 8 поділити на 2 4. Дорівнює. Замість ігрика підставляю мінус 1. Мінус 1 додати 13 12. 12 розділити на 3 це буде 4. Перевіряю. Перше рівняння справджується. 5 множино на 1 5. Мінус 3 множе на мінус 1 це буде плюс 3. 5 плюс 3 8. Права частина 8. Отже, 8 дорівнює 8 це правильна рівність. Пара чисел 1 та мінус 1 є розв'язком даної системи. Отже, ми розв'язали дане завдання.